Мова йде про надзвичайно велику кількість безвісти зниклих людей внаслідок цієї війни, починаючи з 2014 року і, звісно, з початку повномасштабної війни в 2022 році. Тож кількість зниклих на даний момент величезна. Тому ми прагнемо допомогти Україні з розслідуванням справ кожного зниклого безвісти і довести ці справи до рівня, коли ці докази можуть бути надані міжнародному суду. І це є дуже важливим завданням. Ми це знаємо, і Україна це знає. Ми знаємо це з нашого минулого досвіду роботи на Західних Балканах та в інших регіонах. Угода про співпрацю допоможе нам працювати з Україною, а також з українським громадянським суспільством, щоб визначити всі ті сфери, в яких ми зможемо допомогти.